Ну такі речі точно потрібно висвітлювати. Це унікальна можливість подивитись ваші очі зараз. Просто зверніть увагу на те, що в інструментальній музиці теж є куплет, приспів, і це як розповідь. Просто послухайте цю мелодію як розповідь, і уявіть, що тут міг бути текст, але він, до речі, є, але ми його сприймаємо трошки по-іншому. І... Клас, це просто неймовірно. Дякую вам.
Дякую, Київ.